Із них судових засідань – це порушення Європейської конвенції з прав людини, до якої, до речі, приєдналась Україна. Так заявляє голова представництва ЄС в Україні Жозе Мануель Пінту Тейшейра. Він не пригадує, щоб такі випадки траплялись з колишніми політичними діячами або високопосадовцями, та навіть зі звичайними громадянами. Тейшейра повідомив, що наступного тижня до України приїде представник Данського Гельсінського комітету. Я не можу пригадати, щоб на моїй пам'яті траплялись схожі випадки із колишніми політичними діячами, з керівниками високого рангу та навіть з простими громадянами, щоб вони зазнавали таких умов ув'язнення. До України також терміново зібрався комісар ЄС Штефан Фюле, при чому чекати його можна вже найближчого понеділка. Як повідомляють джерела в адміністрації президента, цей візит ініціювали самі європейці. Кажуть, хочуть зустрітися особисто з президентом Януковичем, поговорити про саміт Україна-ЄС, який пройде 19 грудня.